За оцінками експертів, українська оборонка у 2017 році на експорті озброєнь та послуг заробила 600 мільйонів доларів. Також з випуску ви дізнаєтесь, наскільки готовий комплекс «Вільха», чи купляють американці наш танк «Оплот», які можливості нових колісних роботів, та чим дивувала виставка-конференція «Юмекс». 20 листопада 2017 року міністр оборони підписав наказ 606 про затвердження правил носіння військової форми одягу та знаків розпізнавання військовослужбовцями Збройних сил України та військових ліцеїв. Адаптація до його вимог триватиме до січня. А наш Геннадій Салівон вже зараз розкриє основні тези щодо польової форми. Новий наказ на 273 сторінки передбачає такі форми одягу: парадна або парадно-вихідна, повсякденна, польова або службово-морська, спеціальна або робоча, а також спортивна. Кожна з них має літній та зимовий варіант. Також при повсякденній та польовій є демісезонна форма. Для польового однострою, залежно від погоди, передбачено 11 різних комбінацій для пунктів постійної дислокації, а також 5 для полігонів чи зони бойових дій. Готуючи усі ці норми, враховували не лише досвід АТО. Під час розробки польової форми одягу нами було запозичено досвід Збройних сил країн НАТО. Там, де є вже польова форма одягу, яка одягається пошарово. Якщо говорити про головний убір, то польова форма передбачає носіння кепі. На полігоні чи в зоні АТО – це панама, шапка зимова чи шапка-підшоломник – феска. Зараз по новому зразку носіння військової форми з'явився на забезпеченні шарф-труба, який також гарно прикриває та захищає військовослужбовців. Є літній, а також зимовий його варіанти. До речі, існує кілька варіантів носіння цього елементу – як шарф чи пов'язка, як шапка, чи навіть як балаклава. Все ж у наказі чітко написано, що деякі корисні в АТО чи на полігоні елементи на території гарнізону під забороною. За цим ретельно слідкують патрулі військової служби правопорядку. Якщо начальник гарнізону встановить форму одягу в панамах, значить це не буде порушення. Якщо встановить форму одягу в головних уборах в кепках або повсякденна форма одягу, тобто це вже буде, якщо в панамах, де порушення форми одягу. В 606-му наказі чітко прописано, що бойова сорочка, яка майже рік тому з'явилася в АТО, завжди заправляється в брюки і використовується тільки з бронежилетом. До речі, під неї не можна піддягати футболку чи будь-що інше, адже порушується терморегулювання. Вона одягається в саможаркий клімат і тільки для носіння або модульного бронежилету, або ременя розвантажувального. Кітель заправляється в брюки лише в разі носіння бронежилету, в решті випадків – на випуск. У спекотну погоду на полігоні чи в АТО новий наказ дозволяє як на сорочці, так і на кітелі підкочувати рукави. Але тільки на один оберт, а не по лікоть, як звикли. Руки повинні бути захищені від механічних пошкоджень. Але провітрювання проходить так, як манжети, вони не є зафіксовані на кісті руки. А от у пунктах постійної дислокації на час спеки минулого року з'явився новий елемент форми – сорочка поло. Поки що елемент рідкісний, проте поступово надійде на склади. Це є новим предметом польової форми одягу. Вона не заправляється в штани, вона розстебнута на 2-3 гудзики. Щодо взуття, то задля ефективного використання властивостей нових берців наказ забороняє заправляти в них брюки. Нічого не вентилюється, нога запотіває, пріє, тяжко ходити. Коли правильно? Штанина поверх берця. І проходить вентиляція, виводиться тепло, виводиться волога з берця. Головне, щоб носок був вище, ніж самі берці. Тому що от є ці чорні полосочки, це трекінгові. Це такий самий елемент виводу вологи і температури, тепла з взуття. Те ж саме стосується і флісок, які так полюбилися нашим військовим. Часто їх намагалися піддіти під кітель або ж надягали поверх нього. Це помилка. Кітель нівелірує всю роль зберігання тепла флісу, і вона перестає гріти, вона не виконує свою функцію, носити її не можна поверх кітеля. Коли фліска на натільній білизні, вона виконує свою роль і функцію, вона носиться взагалі замість кітеля.
Зміни наказу міністра оборони номер 606 торкнулися нарукавних та інших ідентифікаторів. Так відмінено наліпку із групою крові. Відтепер у пунктах постійної дислокації прізвище військовослужбовця має ліпитися на праву сторону кітеля, а зліва – наліпка Збройні сили України. На правий рукав кріпиться патч військової частини, навчального закладу тощо, а на лівий – тризуб виду Збройних сил. Пункти постійної дислокації вони мають бути кольоровими, а при виконанні бойових або учбово-бойових завдань – у захисному виконанні. Це обов'язково. Як тільки у нас проходять навчання або, насамперед, бойові дії в зоні АТО, кольорові нарукавні знаки ідентифікатори забороняються тільки захисного кольору. Фахівці Головного управління розвитку та супроводження матеріального забезпечення Збройних сил України продовжують розробку нових елементів форми, а також підходів до її носіння. Це безперервна робота, а отже пізніше, напевно, будуть вноситися зміни до наказу, про який ми частково розповіли. Указом президента України номер 39/2018 в українському війську створено командування сил логістики. Воно об'єднає в собі службу тилу та озброєння Збройних сил України. Командувачем нової структури буде генерал-лейтенант або віце-адмірал. Цим починаємо дайджест новин ВПК за тиждень. Ракетний комплекс «Вільха» готовий вже на 90% і невдовзі Генштаб має прийняти рішення про серійне виробництво ракет. До речі, Павлоградський хімічний завод, що займається проектом з 1 березня, вийшов з підпорядкування Державної космічної агенції України та перейшов під управління Міністерства економічного розвитку і торгівлі. За повідомленням державного підприємства «Антонов», не стало льотчика-випробовувача Юрія Курліна. Легенда світової авіації, герой Радянського Союзу та заслужений льотчик-випробувач помер на 89-му році життя. Він брав участь у створенні та випробуванні 15 моделей лінійки «Антонова» – від Ан-2 до Ан-225 «Мрія». Підготовка українських льотчиків у Великобританії продовжується і цьогоріч, частково за системою виживання «Орбітал». А нова програма підготовки механіків-водіїв БМП за досвідом АТО у позаштатній ситуації вимагає від нього дій і в ролі навідника-оператора. До речі, у Київському політехнічному інституті відкрили магістерську програму управління у сфері оборонно-промислового комплексу. Україна домовляється про передачу на експорт до США одного бойового танка «Оплот». Сприятиме це військово-технічному співробітництву чи запозиченню наших технологій, покаже час. Нагадаємо, в березні завод імені Малишева мав завершити тайський контракт і передати 6 останніх «Оплотів Т» і 2 БРМ-84 «Атлет». Литва завершила перший етап реалізації проєкту закупівлі легких і середніх тактичних бронемашин 4х4. З 12 претендентів до наступного етапу допущено половину. Це компанії Paramount Group, Israel Aerospace Industries, Otokar, MA General, Oshkosh Defense. До речі, у Чечні презентували нову бойову машину спецназу «Чаборс-6». Нижегородський машинобудівний завод почав виробляти зенітний ракетний комплекс нового покоління С-500 «Прометей», який працюватиме переважно автоматично. Він має стати ефективним засобом боротьби з авіацією та ракетами на наступні 25 років та замінить С-400 «Тріумф». Дальність ураження цілий комплексу – 600 кілометрів. Міністерство оборони ЮАР замовило у Нідерландах 3 малих патрульних корабля «Damen Stand Petrol» 6211. Індія та Росія ухвалили фінансові умови продажу 4 фрегатів проєкту 11356, які гальмувала відмова України постачати двигуни. Тим часом флот США отримав нове судно експедиційну морську базу USNS «Гершел Вуді Вільямс». На базі ВПС Італія Мендола прийняли тренажер безпілотника Predator BMQ-9, який є найсучаснішим у сімействі БПЛА. Перший індійський ударний дрон Rastom-2 здійснив дебютний політ. Він може працювати добу і має дальність дії до 350 кілометрів. А компанія Леонардо здійснила перший політ гелікоптера SW-4 Solo без пілота. Компанія SAP здійснила викатку першого для Об'єднаних Арабських Еміратів літака дальнього радіолокаційного виявлення та управління Global Eye. А уряд Канади визначився з 5 претендентами конкурсу винищувачів на 15-мільярдний контракт. Це F-35, FA-18EF, Super Hornet, Eurofighter Typhoon, Dassault Rafale і SAP Gripen.
25-27 лютого в Абу-Дабі пройшла міжнародна виставка-конференція безпілотних систем і технологій UMAX-2018. На ній взяло участь більш ніж 120 компаній з 35 країн світу. Загальна площа виставкових локацій з новинками – 17 тисяч квадратних метрів. Українські авіаційні та наземні безпілотники також були представлені на експозиції. На сингапурському авіашоу презентували наземного колісного бойового робота «Джегер-6». Розробка компанії ST Kinetics може працювати 48 годин, нести на собі 250 кілограмів і має максимальну швидкість 16 кілометрів за годину. Тож ми вирішили розглянути такі новинки за останній рік і розкрити тенденції сегменту колісних безпілотників. 5-8 вересня на міжнародній виставці оборонної промисловості МСПО-2017 у польському місті Кельце наші сусіди показали автономну патрульну систему «Тервус». Світові тенденції надихнули компанію «Степок» створити роботизований комплекс з можливістю дистанційного керування, роботи за допомогою карти, а також в режимі «Слідуй за мною». Базова версія оснащена камерою, тепловізором, GPS-ом, системами і датчиками руху. Передбачається піхотна, логістична, медична версії. Польський наземний безпілотник «Тервус» має довжину трохи більше 2 метрів та ширину 1,340 м. Його стандартна висота – 1,28 м. Проте з вантажем робот буде ще помітнішим. Кліренсу зразка у 274 мм позаздрить навіть Toyota Land Cruiser. Відомо, що 360-кілограмовий «Тервус» може взяти на борт вантажу до 250. Усе це – 5-кіловатний електродвигун потягне на швидкості до 15 км за годину. Прообразом сучасних наземних безпілотних засобів був радянський телетанк Т-18. Завдяки апаратурі керування типу «Міст-1» він міг виконувати команди вперед, ліворуч, праворуч, стоп. Після Другої світової війни американська агенція DARPA в рамках дослідження штучного інтелекту створила свій прототип «Шейки». Ми запрограмували шейки для орієнтування у 4 площинах. Таке вперше в світі зробили з роботом. Ніхто з нас не уявляв, до чого це призведе і що станеться далі. А усе відбувалося за сценаріями ринку. Зацікавленість в темі висловили країни-партнери США, і вже у 2000-х спостерігався робототехнічний бум. Логічно, що через скорочення військових бюджетів після 2010-го у сегменті спостерігався спад і сходження з дистанції деяких компаній. З 2014 року через агресію Росії, Північної Кореї та ІДІЛ інтерес до наземних систем знову зріс. Це нагадує ситуацію з авіаційними безпілотними системами, які почали розвиватися в 90-х, і до того ніхто їх не застосовував. І зараз ми бачимо, що для більшості країн світу це стало буденним. Тепер у сегменті роботизованих наземних комплексів спостерігається аналогічний тренд. Тому на минулорічній виставці IDEX німецький концерн Rheinmetall презентував свій новий безпілотник Multi-Mission Unmanned Ground Vehicle. Влітку його вже приєднали до складу нової піхотної системи, яка включає модульний комплект солдата майбутнього IDZES, штурмову гвинтівку РС-556 з підствольним гранатометом РС-40 та багатоцільову бронемашину «Боксер» з баштою «Ланц». Нам стало відомо, що наземна роботизована система від Rheinmetall бездоріжжям може розвивати до 40 км за годину, а водою – до 5. Базова платформа важить 750 кілограмів і на суходолі потягне ще 600, а на водоймі – в 2 рази менше. Заряду батареї MMUGV вистачить на 8 годин роботи, а від інших джерел енергії – на добу і більше. На восьмиколісник можна монтувати як розвідувальне обладнання, так і бойові системи чи транспортувальні платформи. This is a relatively new product. Це новий продукт, який почали розвивати близько 2 років тому. За цим зразком стоять високі технології з багатою історією, що відрізняє його від пропозицій виробників, які тільки починають працювати в цьому напрямку. В вересні минулого року і британська компанія BAE Systems показала свого наземного безпілотника Ironclad, над яким працювала 10 років. Перший його прототип було створено вже 2009-го. Він тестувався на випробувальній базі компанії BAE Systems і досить непогано проявив себе під час виконання різних місій. Ми можемо запропонувати подвійну конфігурацію, яку ви бачите тут. Також одинарна версія може виконувати певні завдання в залежності від потреб. Його можна залучати до розвідки, розмінування, евакуації поранених та знищення ворожих засобів. Цікаво, що майже безшумний зразок здатний взаємодіяти з авіадронами та іншою технікою своїх підрозділів. Може працювати самостійно в радіусі 1 км, а в перспективі планується абсолютна автономність. Бронюваний за станагом 4569 рівень 3, цей малюк оснащено кількома камерами і системою «Свій-чужий».
Маса подвійного варіанту близько 400 кілограмів, а вантажопідйомність – 500. Айронклад розвиває до 30 кілометрів за годину та має запас ходу близько 50 кілометрів. Також він захищений від підриву міни та вогню стрілацької зброї. Ще однією новинкою останнього року в царині наземних безпілотників став проект ізраїльської компанії BL Advanced Ground Support Systems. Їхня платформа BLR UGV з колісною формулою 6x6 може долати серйозні перепони і досягати максимальної швидкості 45 км за годину. Найбільшого серед новинок колісного робота оснащено 268-сильним дизельним двигуном Deutz, а отже він доволі помітний на полі бою. Як бачимо, сегмент роботизованих піхотних систем розвивається досить активно. Проте до повноцінної конкуренції з безпілотною авіацією йому ще дуже далеко. Для наступного випуску ми готуємо сюжет про безпілотника-ветерана та ексклюзивне інтерв'ю. Нагадаю, архів програми можна знайти на сайті 24-го каналу та ютубі військового телебачення. Дивіться нас!